Тепер ми зайчики. Ми приїхали сюди, щоб в нас показати талант. І ми приїхали з Хмельницького. І ми дуже хочемо. І ми дуже хочемо. Олексій дуже спокійний, врівноважений, але темпераментний. Такий він як мужчина з характером. Маша – це енерджайзер, повний, а Євочка – вона така спокійна і така от леді. Я хочу бути відомою. А що таке бути відомою? Це щоб знати на всю вселенну мене. Вселенну тебе? Вселенною. А що таке вселенна? Вселенна – це вся Україна. Всю Україну, щоб мене знала вона. А що таке Україна? Україна – це таке місто. Це таке місто. Яке ж місто? Україна – це великий шар, це земля вся наша. Це наша мама. Взагалі-то мама набагато менше, ніж ціла земля. Я вже буду спати від ваших криків. А ви слухняні діти? Не дуже. Треба правду говорити, Маша, всю правду. Не дуже. Я в дитинстві був слухняним. Єдиний мій недолік був однозначний. Я крав у сусіда газети «Совєтський спорт», перечитував і клав назад. У пару номерів, там, де була статистика якась. Дуже трудно було віддати. Я не зміг. Та нічого. Ой. Боже, а він читає книжку. Який розумний хлопчик. О, это Фимочка моя так сейчас. Вот такой у меня дома. Я не можу довго мовчати. Все, давайте, відкривайте свої ключики і ротики, бо ще забудьте, як говорити. Привіт. Привіт. Ти мені подобаєшся, Фіолетка. О, дякую.
Червона теж подобається. Рожева. Це розово взагалі. Рожева, так, це рожева. Добре. Спасіба. Рожево-малинова. Волосатий, який кльовий. А мені подобається хлопець, тому що він читав книжку. Розумний. А я дітєва фанатка. Ти дітєва фанатка, а я твій. Ти моя вушка флюлетка. Надеюсь, что вы скажете три «да». Я хорошо знаю, что этот жанр очень сложный. И деткам с ним справляться крайне сложно. И для вашего возраста, я думаю, что вы справились круто. Я говорю вам «да». Приготуйте сльози. Приготуйте сльози. Зараз буде говорити Кондратюк. А дідя? А я пізніше. Я пізніше. Так, дітки, а тепер давайте серйозно. Доведеться сказати так. Юлетка, від сьогодні я за тобою буду скучати. Знаєш чому? Бо я чекаю знову з тобою зустрічі. Я кажу так само так, майте три так. До мами, до тата! Ми прийшли! Ми прийшли! Папа! Папа! Я був скромний. Я однажды сбежала из дому, ребята, чтобы вы знали. И меня шукали. А я знаете, где была? Где я ночевала? Где? На морвокзале. Я провожала и встречала корабли. Я романтичная всегда была.